That was a lot of complexity in that instrumental already. I dig it. Okay. Oh! Oh! What? Didgeridoo? Wow! Відчуваєшся енергетика, якась дуже сильна. І от вона от впевненість є в кожній ноті. Прийшла і роз'їбала. От вона впевнена. Роз'єб, да. От. Мастер, роз'єб. О, точно! Дуже цікаво. Мене ж мурашки. Прям, да? Боже, мене вся в мурашку. It's so good! Я нове. Що з нами? Один, оцінка. Ми, може, звісно, впливати на одне, але як можна стримувати емоції, якщо воно, блін, таке прикольне? Подобається. Там і реп, і різні стилі, і міняється, і, типу, пісня неочікувана, що там буде. Я вже уявляю це на сцені, бо там гульцульська тематика буде, надіюсь, відрізнятися від Калуша. Це для клубів. Це от для Євробачення. Щось нове, свою культуру показати і все. Запам'ятовується. Так, запам'ятовується. Так. Це дуже свіжо і прикольно навіть для України. Тобто це не те, що там для зарубіжного, а навіть в українській музиці я схожої композиції не чула. Дуже класний такий соковитий голос. Оця тема гуцульська, західноукраїнська, немає експлуатації теми війни. І мені здається, багато іноземців захоплюються силою українців і що вони знаходять силу танцювати і насолоджуватися життям навіть у ці важкі часи. І це може надихнути іноземців така сила, яка є в українців. Вау. 10-10. Я не очікувала, що в нас тільки буде співпадіння. І я про неї до того не чула. Українська мова, але зараз він популярна українська мова. І буде... Українською. Поки це наші фаворити.